Знаєш, а мої думки завжди пташині. Знаєш, а мої думки завжди крилаті. Ось чому безкрилим і фальшивим завжди боляче мене чомусь повчати. Знаєш, а мої вірші – це завжди правда. Знаєш, а мої вірші – це завжди сила. Ось чому я не прошу в людей поради, як писати грамотно і красиво. Знаєш, а моє життя лише вистава, і мені це навіть до вподоби. Ось чому оті, хто лізуть в мої справи, не проходять мною вигадані проби. Так, ти можеш злитись, бити посуд, ображатись і принижувати. Це ж обов'язково. Можеш навіть у мені розчаруватись. Дозволяю, бо мені уже бусково.